Харківські угоди перевірять на конституційність. Відповідне провадження, власне, відкрив Конституційний суд України. І з конституційним поданням до суду звернулися 49 народних депутатів України. Нагадаємо, що в квітні 2010 року в Харкові на той час президент України Віктор Янукович та тодішній президент Росії Дмитрій Медведєв підписали угоду, яка на 25 років продовжувала термін перебування Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі. За це Україна нібито отримала знижку на газ. За даними Держбюро розслідувань, насправді ніякої знижки не було, адже перед підписанням документів Кремль штучно вдвічі завищував ціну. Харківські угоди надалі сприяли окупації Криму. В подальшому це дало змогу розпочати загарбникам повномасштабний наступ в Україну. Денис Маслов, народний депутат України і голова Комітету парламенту з питань правової політики, доєднується до нашого ефіру. Доброго дня. Вітаю, студія, вітаю глядачів. Перевірка харківських угод – це радше про оцінку для документу і напрацювання ставлення до цього документу. Чи тут йдеться про тих, хто цей документ створював і ухвалював? Якщо ми говоримо про Конституційний суд, то це, звичайно, що в першу чергу перевірка цього документу на відповідність вимогам Конституційного суду. Наскільки мені відомо, кримінальне провадження за фактом укладення харківських угод і існує ще і до цього часу, і воно жодним чином не залежало від звернення до Конституційного суду. Тож, а чому взагалі таке питання постало? І саме зараз. Тому що 49 народних депутатів звернулися зі своїм зверненням до Конституційного суду, для того, щоб Конституційний суд дав свій висновок на предмет відповідності цих так званих харківських угод відповідності основному закону нашої держави. Давайте буквально декілька слів. Абсолютно зрозуміло, що Чорноморський флот Російської Федерації, база Чорноморського флоту, його війська були використані для того, щоб захопити Крим і потім здійснювати наступ на іншу територію України. Це зрозуміло. На жаль, жодне рішення Конституційного суду вже цього не може змінити. Це теж абсолютно зрозуміло. Що стосується взагалі рішення Конституційного суду, і відношення до воєнної складової, так би мовити, ми теж чудово усвідомлюємо, що жодне рішення Конституційного суду не може звільнити тимчасово окупований Крим. Тут, скоріше, мова йде, що або Чорноморський флот піде по шляху крейсеру «Москва», або другий варіант – це після остаточної поразки Російської Федерації, коли буде підписуватись відповідний договір Російської Федерації, тоді його доля так само має бути вирішена. Звичайно, що Чорноморський флот, його остатки, майно і військовослужбовці не зможуть знаходитись на території України. Це теж абсолютно зрозуміло. Що стосується юридичної частини, якщо оцінювати юридичну частину, то, щоб глядачі розуміли, Росія, скажімо так, вийшла з цих харківських угод ще в 2014 році. Там є окремі питання, наскільки правомірно вона вийшла, наскільки правильно і так далі. І для того, щоб просто пояснити, якщо б він був, ці харківські угоди могли бути цікаві Російській Федерації станом на тепер, да, то, мабуть, би вони не виходили. Ми з вами бачили і чули там певні перестроги щодо наслідків цих харківських угод з боку Міністерства закордонних справ. І тут лише питання в тому, яким чином ми можемо використати їх проти Російської Федерації в юридичній нашій боротьбі. Тому що харківські угоди, вони продовжили термін дії попередніх угод, там 97-го року, нібито. Та продовжили. А в угодах про розміщення Чорноморського флоту було передбачено важливі аспекти. Там відсутність, неможливість розміщення ядерної зброї на території там Кримського півострова, на території Чорноморської бази, контингент військ, міська, як чіткі дислокації, місця проліту, погодження з українською стороною, місць проліту, місць проходження там використання акваторій, багато чого іншого. І все це Україна... Розуміємо, що тут Олеже, варто... перепрошую, так. Переб'ю тебе, шановні друзі, Запорізька, Донецька область, повітряна тривога.
там оголошена, ну і, звісно, Луганщина та Автономна Республіка Крим, там теж небезпека з повітря. Будьте уважні, зважайте, будь ласка, на цю інформацію, будемо тримати вас у курсі. Ми постійно та будемо показувати в ефірі карту від часу до часу, в разі, якщо поширення повітряної тривоги буде змінюватись. Це пріоритет номер один, і ми, не чекаючи нічого, повідомляємо про це в ефірі. Ще раз нагадаємо, Денис Маслов, народний депутат України і голова комітету парламенту з питань правової політики, з нами на прямому зв'язку. Отже, уявімо, може, неправильне буде слово, але почекаймо на висновки Конституційного суду щодо харківських угод. І от, власне, тоді, який алгоритм може бути застосований щодо Росії, ви вже сказали. Але я повернуся все ж таки і щодо того, хто ухвалював цей документ. Я почув від вас, що вже були певні провадження до цього, ну, але чи отримали вони якесь своє логічне завершення, ну, це питання відкрите. Чи вбачаєте ви, власне, ось такий сценарій? Питання, звичайно, що відкрите, тому що, якщо я не помиляюсь, то і слідчі дії щодо певних осіб, вони продовжуються на сьогоднішній день по харківським угодам. Тому ті особи, які діяли всупереч інтересам України, свідомо діяли всупереч інтересам України, мають понести кримінальну відповідальність у відповідності до нашого закону, в незалежності від будь-якого рішення Конституційного суду. З приводу відповідальності надійшла щойно інформація, що Коста-Рика приєдналась до коаліції зі створення спецтрибуналу щодо російських злочинців. Чи відомо вам про роботу, яка ведеться у цьому напрямку? І, зокрема, яка депутатська, не урядова, саме депутатська складова в роботі над ось створенням такої коаліції? Так, дійсно, звичайно, що відомо. Працює кор-група більше з 30 країн, яка регулярно збирається і буде продовжувати збиратись для того, щоб вирішити одне єдине ключове питання. Це навіть не питання створення чи не створення трибуналу, воно вже вирішено, він має бути створений, а питання моделі створення трибуналу, юридичної моделі створення трибуналу. Наступна зустріч має бути цієї кор-групи. Що стосується депутатської роботи, то указом президента була створена робоча група. Я входжу також до її складу. Ще багато народних депутатів входять і є міжфракційне об'єднання відповідне депутатське. Депутати виїжджають у всіх своїх офіційних відрядженнях, спілкуються з лідерами думок з різних країн, парламентарів, переконують парламентарів з різних своїх колег для того, щоб була підтримка створення цього міжнародного трибуналу, приймають участь в багатьох конференціях, спілкування з кращими провідними спеціалістами цього питання для того, щоб переконати і доводити позицію України для створення трибуналу саме в тому вигляді, в якому Україна його вважає найкраще має бути створено. І повірте, це досить об'ємна, складна робота, яку депутати разом з очільником Офісу Президента, з Президентом України, з Міністерством закордонних справ досить давно вже роблять, насправді. І результати цієї роботи, ну, ми з вами можемо бачити, коли на початку весни ніхто не вірив взагалі в можливість створення трибуналу, то зараз вже питання створити чи не створити не стоїть, а йде питання про лише модельне створення трибуналу. Для нас завдання і від президента довести це до логічного кінця, створити спеціальний трибунал за злочин агресії проти вищого військово-політичного керівництва Російської Федерації і усадити їх на лавку підсудних. І ми це обов'язково зробимо і сподіваюся, що тоді світ зможе сказати, що справедливість настала і міжнародна система безпеки зрештою відновилась. Без цього не буде. Дякуємо за пояснення. Будемо стежити, звичайно, за розширенням, ну, бо зараз йдеться про 34 країни, я так розумію, що далі буде. Нагадаю, Денис Маслов, народний депутат України і голова парламенту з питань правової політики, з нами на відеозв'язку.